Свою почесну відзнаку Олександр Топоринський зустрів з благородною скромністю художника, для якого театр це не я улюблений, а єдиний акторський ансамбль. В театрі. Є значна частина людей вже старшого покоління, середнього покоління, які варті відзнак теж. І я думаю, що я десь започаткую якусь оту нову грань відношення влади до нас, щоб стимул для творчості і не тільки для нас, а й для молодих акторів. Слідський хлопець з Грузевиці Олександр Топоринський закінчив Харківський інститут мистецтв і з 1970 року служить у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі. У його творчому доробку понад 150 різножанрових ролей у виставах за п'єсами українських та зарубіжних драматургів, режисерські роботи. Він належить до тих майстрів сцени, які театром дихають. Мені приємно сьогодні говорити про Олександра Івановича, тому що я з ним пропрацювала в театрі в цьому десь чотири десятиліття. Ми працюючи разом і одне одному і допомагаємо, і якісь поради даємо, і не боїмося сказати те, що ми думаємо один про одного. Вільно, легко працюється з ним. Театр, на думку заслуженого артиста України Топоринського, це не просто видовище, а важливий інтелектуальний і моральний важіль громадського життя. Мистецтво, культура, спорт можуть зробити надзвичайно потужні речі навіть більше від політиків, тому що о, о, те, що несуть актори, культура взагалі несе людям. Це настільки десь відкликається в душах людей, що воно можливо важливіше ніж якісь брехливі заяви політиків. Олександр Матросов, Максим Захарченко для інформаційного випуску.